Доброго ранку, мої хороші. Ви помітили? Молоді огірки з'явилися. Сьогодні ми приготуємо їх у малій солі. Ну, тобто малосольні огірочки зробимо. А ще я розкажу один надзвичайний і дуже близький мені рецепт. Це фамільний рецепт салату, який дуже любив мій дідусь. Ну що, допиваємо каву і вшкваримо? Починаємо, звичайно, що із того, що будемо варити маринад. Вода. Гірчиця. Гірчиця з зернятками. Цукор. Сіль. І хрін. Хрін білий, тобто без бурячка. Перемішуємо приблизно до однорідного стану і ставимо на вогонь. Хай кипить. Поки кипить маринад, обріжемо огіркові дубки. Так маринад швидше проникне, а в сам огірок він стане ще смачнішим. Банка. Вниз складаємо кріпчик. Оп, десь отак от приблизно. І тепер пакуємо огірки. Зверху, знову ж таки, молодесенький, такий хрусткесенький, ніжний, класний чесничок. Тепер заливаємо маринадом. Невеличкий секрет. Обов'язково, коли ви робите консервацію, наливайте ще й рослинну олію. Бачите, потім рослинна олія піднімається вгору і перекриває доступ до маринаду повітря, якщо таке може трапитись. Може таке трапитись. Це додатковий засіб стерилізації і безпеки будь-яких ваших солей. Все, тепер закриваємо і ставимо в холодильник. Я б ставив мінімум на 24 години. Це ж магія телебачення, правильно? Ми ж можемо вам завтра показати другу частину цього сюжету. У мене в холодильнику вже є замаринована баночка. Ці малосольні огірки я зараз використаю для приготування мого сімейного рецепту. Мій дідусь дуже-дуже любив цей салат. У нас в родині він називався чеховський салат. Інгредієнти прості і елементарні. Я сподіваюся, що вам він теж сподобається. Якщо сподіваюся, я впевнений, що він вам сподобається. Варена картопля. Зараз вже молода з'явилась, можна її використати. Квашена капуста. А квашена капуста має бути так званої малої солі. У нас малосольні огірочки, і квашена капуста має бути не ядреною такою, а такою ніжною, інтелігентною. Рідкісна цибуля. Тепер огірочки. Обов'язковий інгредієнт – це ароматна, домашня соняшникова олія. Тепер перемішуємо. Тепер трішки зеленої цибулі. Трішечки присолимо. Все, з великим рахунком у моїй родині на цьому приготування закінчувалося. Велика миска ставилася на стіл, а потім кожен накладав собі сам в тарілку. А ми красиво це здраво. Ну що? Який ти? Смаки реально як у дитинстві. Дідусю сподобалось. Клас! Беріть рецепт на озброєння. Готуйте, смакуйте, будьте мені здорові і бережіть сімейні традиції.